Привіт, це Бігус.Інфо, я Макс, і це рубрика «Йобла війни», створена для пошуку і ідентифікації російських окупантів. Сьогодні в нас дещо незвичайний випуск. Типу до цього у нас були звичайні, але менше з тим. У травні до нас звернувся фонд «Повернись живим». Так, ті самі великі і круті янголи-охоронці українських військових, які роблять неможливе, а часом навіть більше, ніж неможливо. Тож підтримуйте їх обов'язково, реквізити в описі під цим відео. У розпорядженні фонду опинився ворожий коптер спередка. Як історія замовчує, але в коптері знайшлася і карта пам'яті, а на ній йобла війни. Вірогідно, калібруючи пташку, рашисти не знімали себе радісно і багато. Не знімали і себе, і свої позиції. Калібрування – це коли ти, як шаман-індіанець, крутишся сам і крутиш коптер. Тож зйомок там дійсно багато і вони панорамні. Яка задача стояла перед нами? В першу чергу, звісно ж, ідентифікувати цих селфі-боїв і їхні локації. І ми впоралися. А впоравшись, добряче наволалися, бо рашисти, які настільки тупо спалили самі себе, виявилися спецурою. Дуже елітною, дуже особливою, столічною, я би сказав. Але про все по порядку. Полетіли. Ну що, саме час показати відео. Ось воно. Ось морди. Морди шкіряться. Якість топ, слава китайським виробникам. А ось локації. Перша позиція рашистів. З неї і почнемо. Це було довго, це було, та що вже там, нудно, але позицію ми вирахували. Ось перший хороший ракурс на відео. Ось він же на Google мапі. Цей же іржавий дах, ці ж надбудови. Другий хороший ракурс. І ось він же на мапі. Цей же арковий дах і головне – ця сама труба. Це територія Ізюмського приладобудівного заводу на Харківщині. Ізюм тимчасово окупований, завод знаходиться на околиці, по суті на виїзді з міста. Локація загалом зручна, до лінії фронту лічені кілометри. Ось ще один виліт рашистів, і це вже явно спроба розвідки. Красивий пейзаж і безжально побите снарядами поле. Ви могли бачити схоже ледь не в усіх новинах кілька днів тому, коли супутниковий сервіс Максар виклав свіжі знімки території села Довгеньке, теж на Харківщині поруч з Ізюмом. Окупанти підняли коптер між цим же Довгеньким і Сулигівкою. Ось ці ж дорога і лісосмуга на мапі. Цей ліс і ці ж озера. Росіяни вже багато тижнів намагаються взяти Довгеньке, безуспішно. Тож ці місця регулярно обстрілюють. Відео рашистів і знімки Максар дуже красномовно підтверджують безперервні атаки. І тепер ми знаємо, хто за цим стоїть. Повертаємося до відео з самими окупантами. Стоп! Ось цей буде першим. Ну бо за їхніми мірками він же салага, зовсім зелений. Сімьон, чи Сьомка Могильний, 21 рік, Черкесск. Та перестань, чувак, ця мила дитина геть не схожа на цього здоровенного лисого вбивцю, скажете ви. Розумію. А так? Краще, правда? А ось так. Родимка, лінія на підборідді, брови. Жодних сумнівів. Сьомка дуже юний, але вже легендарний у рідних краях, бо ще в дитинстві він потрапив до складу місцевої казачої організації. Нагадаю, це ряжені, які вірять в свою спадковість, на кожному кроці кричать про вольність, але при цьому вірно служать путінським силовикам. Власне, ось сторінка цієї спільноти у ВКонтакті. «Поддерживаем Путіна! Присоединім казаков Запорожжя! Ми за мір!» Сім'он навіть очолював там якийсь підрозділ. Регулярно перемагав на різноманітних казацьких збіговиськах і іграх, тягав канати, отримував призи. Пацана плавало все більше і більше. У свої 16 він у мілітарному шмоті вже бігав по лісах з імперською ганчіркою з такими ж ряженими відморозками. Дивіться. Ой, а хто це в нас тут зігує? Ісконні борцуни з нацизмом. Ішов час, поплава прогресувала. Сьомка став членом юнармії. День Победы не может попасть один. В феврале вошел в десятку лучших юноармейцев Ставропольского края и получил возможность летать в Москву и встретиться с президентом. Так, у Росії є свій Гітвер-Югенд. Це юнацька спортивно-мілітаризована організація, яку вчать помирати за Путіна з дитинства. Залучають до різноманітних побєдобєсних заходів і, враховуючи дефіцит бажаючих повертатися в пакетах додому дорослих чоловіків,
чоловіків скоро кидатимуть на війну. Нормальне таке резюме для 21 року, правда? Восени 19-го Сьомку урочисто відправили в армію, а вже у лютому 20-го його пика засвітилася на не менш урочистому шикуванні під час марш-броска ВДВ. Де зроблене фото? У підмосковному містечку Кубінка, де дислокується 45-та окрема бригада спеціального призначення. Сьомка потрапив до столичного спецназа. 45-ка вважається молодою, але дуже елітною і вже встигла повоювати в обох чеченських війнах і в Грузії, допомогти в анексії Криму і по ОДКБшничати у Казахстані на початку цього року. В Україну ці недомосквичі заходили з різних флангів. Були і в Київській області, і в Донецькій області, і, як ми вже з'ясували, на Харківщині. Трах, бах, тра-та-та-та-та, застрибнути на спину, обов'язково розбити цеглину, кудись бігти, когось перекидати. Головне, щоб видовищно. Це з показових виступів 45-ки, до слова, і ідеальне гасло цього всього «Сіла єсть, ума не надо». Бо ж ніякий політрук цим багатирям не пояснив, що якщо ви крутий спецназ, то знімати себе на камеру квадрокоптера перед бойовим вильотом не варто. Ох, спецура. Так, відволіклися. В кого ж Сьомка такий? Біс його знає. Матір Єлена, 57 років, той самий Черкеськ. Барбі в млинцях, святкова тула, баранчик з георгіївською стрічкою. Ні, це Єлена, баранчик ось. Сьомка знову щось виграв, в Сочі і явно нетверезі домашні розваги. Батько Віктор, 52 роки, теж Черкеськ, акаунт напівпорожній, до того ж давно не оновлюється, тому фотографій лише декілька. За фахом тракторист-машиніст. Останні багато років працював водієм на черкеському підприємстві. Нічого казацького, нічого імперського. Типові мешканці типової російської глибинки. Трохи виділяється хіба що тітка Світлана Остроухова, раніше Могильна. Їй 50 і вона явно ностальгує за радянською юністю. Серп і молот на гарматі, серп і молот на школі, красноармієць, День Побєди і законний флаг 9 мая. Рештки часу Світлана присвячує екстравагантним фотосесіям, п'янкам, фотошопу і знову екстравагантним фотосесіям. Класно! Дійсно, класно. Аж захотілося туди. Власне, її стрічка відповідна. Кадиров, Гіві, Моторола і інші продукти життєдіяльності російської пропаганди. Та й таке. Ми дістали телефон Сьомки. Сьомка дбайливо присобачив до нього ще свою аватарку, щоб ми, бува, не переплутали. Тож, буде бажання передати привіт, дзвоніть, пишіть. Каптіріст номер 2. Ось він на відео з пташки. Ну а ось він у ВКонтакті. Максим Зенін. Апатіти. Тут з ідентифікацією все доволі просто. Самі гляньте, не переплутаєш. Максим спортсмен, Максим батько, Максим чоловік, Максим солдат. Та що там? Десантник. Схоже, служба в житті Максима домінує, бо ось, наприклад, відео, яке друзі і рідні записали йому на день народження. Вони бажають йому продвиження по службі, внеочередні звання. А ще... Тебе синие билеты желаю. А он у тебя уже есть? Как он? Краповый билет, братан. І... В армии там сильно не утомляйся. Желаю оптимизма, любви, не магнетизму, здоров'я і везіння, братишка з днем рождения. Одразу зрозуміло, чим людина живе. Максим, схоже, для сімейних альбомів фотографується менш охоче, ніж для фронтового коптера, тому фотографій з ним не прямо щоб багато. Весілля, родинні відпустки, дуже веселі розваги для доньки, родинні свята. Власне, все. Тому йдемо далі. Дружина Анастасія Зеніна в дівоцтві Гіруть, 30 років. Апатіти плюс Пітер. Зараз Анастасія вірить, любить і ждет свого недолугого окупанта, займається вихованням 8-річної доньки Еліни, трохи записує тіктоки і шиє білизну. У Анастасії є ціле ательє, створене на пару з сестрою Дар'єю. Ательє це зветься Делап'ю і базується воно в Пітері, де Анастасія тепер буває часто. Я зовсім не розбираюся в жіночій білизні, тому аж ніяк не можу оцінити те, що шиє дружина окупанта. По їхнім сторінкам я бігав виключно в пошуках контактів. Знайшов. Ось вони. Прекрасно. Так, що ще? Анастасія у ВКонтакті є учасницею закритої групи 45 ОБР
СПН. Ви вже знаєте, що це розшифровується як окрема бригада спеціального призначення. Група створена для тих, хто, цитую, служив, служить, хоче служити, і для тих, у кого там служать родні і близькі. Оскільки Анастасія геть не схожа на ту, що служила, служить чи хоче служити, то лишається опція родич. Тож робимо висновок, що Максим Зенін, так само як і Сьомка Могильний, служить саме в елітній 45-ці. Донька Максима і Насті, Еліна, 8 років, фанатка Тік-Току. Тягне туди все. Взагалі все. Я банан. Я банан. Хоча підозрюю, що зараз так робить більшість дітей. А от що здивувало, доки татко знищував український ізюм, Еліна дивилася українські випуски передачі Дмитра Комарова «Світ на виворіт». Якийсь сюр, чесне слово. Чоловік-фонарь в яскраво-червоному жилеті і з порожнім відром в руці Олександр Комов, на відміну від попередників, до війни готувався і ретельно зачистив свої сторінки в соцмережах. ВКонтакті зніс зовсім, інсту закрив. Але, по-перше, забув про стару сторінку в Інстаграмі. По-друге, забув, що кеш все пам'ятає. А по-третє, забув попередити дружину і тещу. Про них згодом поки що ж можемо просто порівняти фото і відео. Ось Сашко з фонарем в Ізюмі, а ось Сашко в кепці у Таїланді. Ну і контрольний. Відбитків пальців в нас немає, але в нас є вушко. А вушко – це такий же ідентифікатор, унікальний. Ось вушко з відео. Ось вушко з фото. Ось ще вушко з відео. Пряме попадання. Так, Олександр Комов, Воронеж. До того, як з відром і ліхтарем бігати по окупованому Ізюму, Олександр терся з мужиками у войовничих позах, бився на ринзі під егідою «Єдиної Росії», ліпив побєдолуки і ліфтолуки і ганяв на старих «Жигулях». Простіше кажучи, вів нормальне, як для Росії, юнацьке життя. Трохи змужнівши, Олександр взявся більше часу присвячувати дружині, родині і нині вже покійному песику Річі. Рідня окупанта свої сторінки в соцмережах не терла, тож можна роздивитися і родинні свята, і вікенди з дружиною, і відпустки. Ось знову Таїланд, наприклад. А це десь на Чорному морі. Сашка якась нездорова, як для спецури, тяга до яскраво-червоного. Про спецуру ж треба розказати. Багато свіжих родинних фото зроблені біля храму Збройних сил РФ, який розташовано у вже згаданій Кубінці. Там же дислокується 45-та бригада. Кубінку згадує і теща Комова, Інна Олександровна Щебликіна, у своєму інстаграмі. Вона ж виставила і фото з Комовим у формі. На руці можна розгледіти шеврон, вовк з парашутом. І так, це не лише один із логотипів десантників. В принципі, це ще й символ все тієї ж 45-ї бригади. Ура, ура! Зібрали покемонів докупи. Дружина відроносця Євгенія Комова в дівоцтві Щебликіна, 27 років, родом з Воронежа. Якщо бути зовсім точним, то з села Новая Усмань, що під Воронежем. Нині живе в Кубінці. Євгенія дуже типова інстаграм-дівчина, яка намагалася раніше кожен крок виставити в соцмережі. З песиком, на йозі, з Олександром, з губами, зі стіною, зі стінами, зі сходами, з ліфтом, куди ж без нього, з деревом, з мавпою, з очеретом, з вікном, у спортзалі. Євгенія – бравіст і візажист. Заради цього кинула роботу в школі, довго ходила на усілякі курси, тепер займається улюбленою справою. Займалася. У березні Євгенію перемкнуло. Вона покинула брови і стала на шлях Z-воїна. «Я всегда была и есть гражданином РФ, верующей в православную церковь. Тех, кто пишет и говорит на наших военных плохо, это я очень мягко написала, и считает символ Z свастикой, Z залупой и прочую тупость, нам с вами не по пути. Медведь на триколорі, сила в правді, за победу». І це був лише початок. «Эти девочки размахивают ножами и топором и орут смерть москалям». Євгенія, чорт забирай, коли твій ходячий ліхтар прийшов вбивати і окуповувати, уяви собі, вся країна кричить смерть москалям, чи мали в чергу на брови до тебе встати? Поють пісню о том, що вони бандеровці.
кидають зігу і оруть героям слава. І це, до слова, теж був лише розігрів. Бо далі Євгенія пішла волонтерити. Сейчас наша поддержка очень важна для ребят, чтобы они знали, что их любят и поддерживают на родине. Мы своих не бросаем. Слава ВДВ. Избегайте ком.ua. Не позволяйте запудривать вам мозги. Для меня память о Великой Отечественной войне и ветеранах самое святое. Я поддерживаю наших ребят и военную операцию. Работайте, ребята, ради мирного неба. И ще якийсь російський пип. Русский Ванька с штыком наперевес, вечно за всех в ответе. Вот как так получилось, только один бог знает, я не знаю. Но почему-то все лгут, продают, покупают, обманывают, блудят, воруют, жиреют, хамеют, а потом русский Ванька все исправляет. Какой-то рязанский парень с трехлинейкой, с штыком наперевес, ну сегодня чуть по-другому, какой-то русский парень, который в перископ танка смотрит за происходящим в усеченном радиусе обзора. Почему-то он рушит всю эту сатанинскую мерзость. А потом люди перепуганные начинают жить по-нормальному, а потом опять хамеют, и через 100 лет все повторяется заново. И опять нужно русского Ваньку звать, потому что все охамели. И только русский Ванька со штыком наперевес почему-то перековыривает вверх дном. Комбо, флеш-роял, бінго, джекпот. Була Євгенія і нет Євгенії. Але в усьому цьому мороці є і позитив. Євгенія збирає рублі на свою картку і, відповідно, роздає свій номер телефону. Аватарку вона вліпила, чим підтвердила номер. Тож, якщо маєте бажання скинутися на пластикові мішечки, обов'язково звертайтеся. Ще двоє учасників цього коптергейту будуть снитися мені ночами і довго висіти над моєю совістю. Якщо одного, ось цього, нам не вдалося ідентифікувати з об'єктивних причин, бо зловити кадр, де б його обличчя не прикривав сам дрон, чи його ж рука не вийшло, то за другого, ось цю от йолку побєдобєсну, мені прямо соромно. Найсумніше, що ми знайшли його старі фотографії. Ну, наприклад, ось. Цьому фото років 10, це зі святкування Дня ВДВ у Москві. Чи ось, це 2011-й, 130-й випуск з Рязанського вищого училища ВДВ. Дідько, та ми навіть відео знайшли з цього ж випуску, де людина-йолка пританцьовує, а от додаткова інформація відсутня, хоча очевидно, що він теж служить у 45-й. Тож, якщо раптом ви його знаєте чи впізнаєте, то напишіть нам, будь ласка, бо я не спатиму. А на сьогодні це все. Я хочу сказати величезне спасибі фонду «Повернись живим» за цей прекрасний матеріал і за все те, що ці хлопці і дівчата роблять для українських військових. Ніколи не втомлюся їх рекламувати, реквізити фонду зараз перед вами. Також величезна подяка майстрам пошуку і ідентифікації з телеграм-каналу «Військові злочинці», які займаються дуже схожою справою і добряче допомогли нам з цим випуском. Ми тим часом вже готуємо новий. І взагалі на наступному тижні в нас на каналі вийде чимало серйозного і репортажного. Тож, якщо ви нічого не хочете пропустити, але досі не підписалися на канал, то саме час це зробити. Бережіть себе. Все буде Україна.